Часом виглядає, що все в людини ніби добре. Але насправді, ти, напевно, теж був в такій ситуації? Вітаю в контексті. Сьогодні ми поговоримо про те, чи легко виявити того, хто дійсно потребує допомоги. У нас в гостях Михайло Риба. Ресторатор вважає, людей важливо слухати. Все можливе у Бозі. Любчик Пабст. Івент-менеджер. Вважає, люди маскують свої проблеми. Іван Романюк. Менеджер центральної радіостудії «Голос надії». Вважає, молитва дає відповіді, коли немає кому підсказати. Сусанна Качмар. Лікар-психіатр. Вважає, часом єдиний шлях побачити проблему – це спілкуватися. І перш ніж ми розкриємо цю тему, я пропоную передивитися відео. Можливо, це запитання недоречне. Як виявити того, хто потребує допомоги? Здається, що їх видно здалеку. Але ж чи правда так, як інколи люди вважають, що лише бідні мають потребу в допомозі? Ваша думка? Ну, я думаю, знаєте, коли ми бачимо бідну людину, погано вдягнуту, або бомжа, або людину, від якої там неприємно пахне, і ми точно бачимо, що ця людина, да, вона потребує грошей, да, мабуть, вона голодна, чи вона потребує одягу, це дуже легко побачити. По цьому поводу хочу розказати таку історію. Одного разу, коли я працював в медичному центрі, я працював масажистом. І прийшов один пацієнт, і я з ним познайомився. Ну, і, знаєте, так дивився з вигляду. Ну, доволі простий, футболка, спортивні штани, ну, ліхи. Ну, це, ну, звичайна людина, знаєте. Якби такий простий рівень, як так би мовити, його життя. Але коли ми розговорилися, виявляється, мені говорить, та от, каже, буквально два тижні назад, коли я купив магазин за 800 тисяч доларів і там за мільйон продав це, я такий, ого. Yeah. І здається, ну, ти вважаєш, людину приймаєш по одному, але лише поспілкувавшись з нею, ти знаєш, що вона насправді. І спочатку сказати, хто вона така, ну, важко якусь оцінку їй поставити. Ось, тобто ми бачимо, що не тільки бідні, але ж і люди, про яких ми могли ніколи б і не подумали, мають потребу в нашій допомозі. Як виявити, хто із тих, хто перед нами, мають потребу в допомозі? Я думаю, що спілкування дуже важливо, час, який ми проводимо разом. Дуже рідко людина, яка має якусь таку потребу морального плану або психологічного плану, дуже рідко вона може підійти до когось і так відверто про це сказати. Я думаю, що дуже важливо бути уважним до людей, старатися бути уважним. Коли ти питаєшся, як в них справи, і відповідь може бути, ну, такою, що все нормально. Але зазвичай так говорять. Зазвичай та люди залишаються на якійсь поверхності і не підпускають тебе. Але необхідно бути уважним до, наприклад, який погляд в тої людини в ту секунду. Можливо, він сумний, можливо, інтонація не відповідає радісному стану. І таким чином, приглядаючись до інших, все-таки беручи собі час для того, щоб трошки більше часу оприділити
Та, для тої людини можна виявити такі речі і тоді сказати, ну я бачу, що щось не так, можливо, я тобі можу допомогти. Угу. Таким чином почати якийсь діалог. Тобто потрібно бути справжнім другом, так? От для того, щоб відчути проблеми іншої людини, яка зовні, здається, все нормально, потрібно бути справжнім другом. Потрібно бути справжнім другом, потрібно вміти слухати. Знаєте, ми часом багато говоримо і за своєю мовою можемо не відчути того, що нам людина говорить. Так, ми вміємо слухати. Важливо, коли людина вміє співпереживати, коли вона і може уважно так... уважно слухати. Уважно. Це дуже важливо. Так, ну бачите, от скажімо, психологи або люди вже з досвідом, це вже прекрасно знають, як потрібно. Лукас, молоді, наскільки легко побачити серед своїх знайомих, друзів, підлітків, ось дійсно ця людина має потребу в моїй допомозі. Наскільки це легко? Я раніше, скажімо так, я раніше рахував, що вся проблема в тому, що люди не працюють достатньо над своїм мисленням в плані, що от люди не стараються бути оптимістами, що от в мене все так виходить прекрасно бути оптимістом, життєрадісним, а от люди, видно, неправильно якось мають ставлення. Життєву позицію. Життєву позицію. Так, так. А потім я помітив, що з часом дуже непросто залишатися таким самим оптимістом, як ти був, наприклад, коли був молодший. Чому я задаю це запитання? Мені здається, зараз досить часто ми можемо побачити, що молоді люди приймають якісь фатальні рішення в своєму житті, а оточення, воно шоковано, тому що вони думали, що у цих молодих людей все гаразд. І лише згодом вони, коли от ця фатальна ситуація вже відбулася, вони кажуть, слухай, ми оце помічали зміни в її житті. І тому от я чому звертаюся до тебе, Лукас, от узнати, чи легко молодим людям помічати проблему своїх однолітків? Чи це потрібно щось змінити в собі, чи потрібно більше книг читати, чи звертатися до психологів, чи звертатися до старших людей з порадою. Наскільки легко ти помічаєш проблему у своїх однолітках? Я б сказав, що з тих пір, як я побачив в своєму житті якісь труднощі, я вже більш чутливий став до чужих проблем. Так. Тому що я в якійсь мірі глибину більш відчув. Тому що своя біда, вона найближча, так, допустимо. Так. Але якраз власні проблеми, вони деколи виховують розуміння, можливо, в якійсь мірі чутливість. Можливо, це. Так. Отже, що ми з вами з'ясували, що дійсно інколи буває важко виявити людину, яка дійсно має потребу в допомозі. Це не лише ті, які явно видно, бо сидить в поганій одежі з протягнутою рукою. Навіть заможні люди, вони мають потребу в допомозі. Інколи люди, ви знаєте, вони самі не бачать проблеми в собі. І тому важко їм навіть щось допомогти. Вони кажуть, у нас все добре, я не хочу. А він всього-навсього в обід випиває там 100 грам до обіду, а потім ввечері він ще приходить, і він зробив якоїсь палянки, чи зараз дуже стали модними якісь інші напої, будемо казати, медовуха. Все це пропагується, все це стільки його стоїть. У нас, наприклад, навіть у Львові дуже багато. Люди скуповують цим і тішаться цим, не розуміючи, що через якийсь час у них буде проблема. Можемо ми сказати, що це одна із ознак, що людина потребує допомоги. Змінюється стиль життя і ще й на гірше. Звичайно, знаєте, але завжди, якщо ми конкретно про алкоголь говоримо, то завжди, як правило, під тим алкоголем є справжня проблема, яка спонукає людину шукати потіхи у алкогольних напоях. Взагалі є багато таких моментів, які можуть бути в людини, і це є великою потребою людини. Знаєте, в наш час є епідемія депресії. Багато людей страждають на депресію. Часом депресія може бути явна, і тоді легко помітити, що людина перестала ходити на роботу, вона вже 2-4 тижні не виходить з квартири. Це такі дуже яскраві симптоми. Їх легко помітити, як то бідність. Так, так, так. Але є депресія прихована або скрита, коли людина може і посміхнутися, вона може бути функціональною, вона може бути на роботі. Але... Тобто не відразу помітно, що щось змінилося в житті. Власне. Так. Ще встидаються люди цього дуже. Встидаються, щоб визнати це. І саме головне, знаєте, чому встидаються? Бо не бачать, хто може допомогти. Я коли захворів другий раз хворобою страшною, тобто смертельною, коли я прийшов до лікаря, я сказав, я тоді ще навіть не знав, що Христос в мені, тобто Дух Святий сказав.
І я сказав, каже, якщо Христос мені, а я його тоді вже дуже шукав, то ця хвороба не може бути в мені, я не вірю в це. І він сказав, взяв, подивився, а це був рак. Він каже, я теж не вірю. Я кажу, ну, слава Богу, приходь завтра на каву. Більше я в лікарні не був. Я хочу сказати, якщо в тебе є проблема, в мене їх було по бізнесу стільки, якби я почав розказувати, то, напевно, ви б сказали, Михайло, відпускай нас додому. Але тільки тоді, коли ця пустка в мені заповнилася чим? Словом Євангелії, я зрозумів одну фразу, яку я хочу вам сказати сьогодні. Без мене, без Бога, нічого не можете робити. Спробуйте. Спробуйте, станете на коліна, їдете в машині, скажете, Бог, поможи мені, я не можу вирішити цього, допоможи мені в ім'я Ісуса. І амінь, ось ваша молитва. А далі ви побачите. Я вірю, що хтось подзвонить і скаже, у мене було чудо. Амінь. Амінь. Слава Господу. Так. Отже, ми з вами розуміємо, що для того, щоб ось відчути цю біль і потребу людини, ми повинні бути трішечки уважними до цієї людини. Добре, ми з'ясували, що людина потребує допомоги. Ми розуміємо, що цю допомогу може надати сам Господь, але ж Господь використовує нас, людей. І тому знову хочу звернутися до Сюзани. Підкажи, будь ласка, а як надати цю реальну допомогу? Тому що сьогодні Лукас може вже достатньо зріла людина, вона знає, да, її друг має потребу в допомозі. А як надати цю допомогу? Саме про це ми будемо говорити після паузи. Дорогий глядач, саме зараз, під час паузи, у тебе є можливість зателефонувати нам за номером 0800 30 20 20 і зареєструватися, щоб безкоштовно отримувати поштою уроки з вивчення Біблії. Чекаємо на твій дзвінок. Ми знову в контексті. Отже, ми продовжуємо говорити про те, наскільки легко виявити людину, яка має потребу в допомозі. І ось запитання було до Сюзани. Якщо вже ми виявили, що дійсно ця людина має потребу в допомозі, як їй допомогти? Мені здається, дуже багато залежить від позиції того, хто хоче допомагати. Знаєте, є така фраза «причиніть добро». Угу. Дуже багато залежить від позиції того, хто хоче надати допомогу. Тому що дуже часто, надаючи допомогу, людина, вона автоматично себе так підносить вище. Знаєте, я експерт ситуації, я бачу, що Лукасу погано. Я можу йому допомогти, і я знаю, як. І такі думки, вони дуже піднімають мене в таку експертну позицію, тоді, що я експертом є життя Лукаса, і я тоді щось роблю. І така допомога, знаєте, така позиція, вона є дуже небезпечна, тому що не я є експертом життя Лукаса, а сам Лукас знає своє життя краще. І тільки в позиції партнерства ця допомога може бути дійсно корисною. Дійсно корисною. А ми дуже часто, особливо християни, які дуже добре знають письмо, вони ніби отримують такий, знаєте, дозвіл бути експертом, тому що вони знають. Але дуже часто ситуація може бути зовсім по-іншому складена. Дуже часто. Найбільш важлива допомога, вона йде від тих людей, які поруч. Якщо це підліток, це, можливо, його друзі, його батьки. Якщо це наш близький друг, то ми дуже багато можемо зробити, щоб допомогти йому. Просто часом сама присутність, теплі слова, підтримка, вони є дуже важливими. А що бути з тим, коли ти бачиш, що людина має потребу в допомозі, а вона відмовляється? Допомагати таким людям чи ні? На силу можна допомагати? Я пам'ятаю такий момент, ну, дійсно, це доволі нелегка ситуація, коли допомогти людині, і вона не хоче твоєї допомоги. Я пам'ятаю, буквально минулого літа стався такий випадок, я був у молодіжному таборі, і ввечері там, ну, де вже такий якби коридор, де всі проходять якраз по дворі, вже всі ми лягали спати. Я декілька разів проходив під цим ганком в таборі, і дивлюся, дівчина, так коліна під себе на лавочці стоїть, такі, якби волосся так, ну, накинула, я навіть на себе, ну, так прикрила, і я навіть і бачу, що вона, чую, вона плаче. І вже, ну, майже нікого не було, і я не можу навіть побачити, хто вона така. І я кажу, тобі потрібна допомога? Вона, ні-ні. Звичайно. Ситуація дійсно легка. Можна багато говорити історії, але от я пам'ятаю, я стикнувся, вона сидить на лавці, стіл, і я от присів, кажу, я для себе сидів і думав, що взагалі почати? Що взагалі почати? Я пам'ятаю, я сижу і молюсь, кажу, Боже, ну дай мудрості. І я пам'ятаю, єдине, що Бог от допоміг мені сказати, це
не якусь пораду, а от просто, я кажу, я не, мені до кінця не зрозуміти твою біль, яку ти зараз відчуваєш. Але я знаю, що таке боляче, тебе не розуміють не то, що близькі, можливо, здається таке питання, що тебе навіть сам Бог не розуміє. І я пам'ятаю, кажу, я мав такі самі важкі ситуації, буквально тиждень назад, кажу, єдине, що мені допомогло, це те, що Бог зробив мені. Я казав, мені ніхто не потрібен, мені нікого не треба, але я кажу тобі з власного досвіду, що Бог почав робити в моєму житті. І я пам'ятаю, я сижу і молюсь, Боже, дай мудрість що сказати, кажу, можна я просто з тебе помолюся? Тому що мені нема що сказати. Я сижу, думаю, ну я хотів одну фразу якусь. І я кажу, давай я просто з тебе помолюся. Кажу, можна? Вона каже, можна. Я підійшов, помолився. Я навіть не знаю, хто вона була така в цей момент, тому що вона навіть, просто люди. Без слів мінімуму. Я пам'ятаю, я просто помолився, кажу, я до кінця не розумію тебе, але я знаю, що Бог тебе розуміє. Чудово. Я пам'ятаю, на другий день я вже від'їжджав, і в нас там було в таборі хрещення на морі, і я вже з моря якраз вертався раніше, тому що потрібно раніше йти, і мені передають записку. Це був А4 згорнутий, і там такі слова. Вибач, я пишу дуже швидко, тому що знала, що ти зараз їдеш. І це була якраз та дівчина, яка там тоді сиділа, каже, дякую тобі за те, що ти підійшов і просто, навіть просто посидів, каже, в кінці помолився. Тому що в цей момент, каже, в мене була величезна криза, я просто не знала, як жити далі. І дійсно є такі моменти, як нам допомогти. Зі своєї сторони, мені здається, молитися про те, щоб Бог дав мудрості. Тому що іноді краще помовчати, ніж сказати цілу проповідь, і вона не буде мати благословення. Амінь. Це тільки Бог може дати цю мудрість, як себе повести. Можливо, Бог скаже, мовчи, просто мовчи, і це буде правильно. Звертаюсь до Лукаса. Чи погоджуєшся ти з тим, що дуже часто молоді люди дійсно відштовхують допомогу, яка дається їм силою? І твоя думка. Відштовхують, звичайно. Я, от, наприклад, думав над тим, чи я зможу допомогти там рідній, близькій мені дуже людині, да, за яку яка я не хоче. Яка не хоче. Я так дуже хочу їй допомогти. Дуже хочу, так? І я молюся за неї, але я розумію, що вона не приймає твоєї допомоги. І я таку відповідь почув, не знаю, як ви на це дивитесь, що Бог настільки добрий, що він заради інших людей, так? Він зробить все можливе, щоб її все-таки врятувати. Тобто наша молитва все-таки буде мати силу, навіть якщо та людина в цю секунду це не приймає, цю допомогу. Якщо вона навіть сила свідомо не каже. Ісуса, сила в Дусі Святому. От людина взагалі відмовляється від Бога, і вона каже, що я не вірю в Христа, вона вірить там щось своє. Я хочу Лукаса дуже підтримати і сказати, знаєш, що коли хтось є поруч, хто не приймає твоєї допомоги, це завжди нас лякає. І завжди, от як Іван казав, що і хочеться допомогти, бо вона плаче і каже, що ні, мені не треба допомоги. І це дуже лякає, і ти тоді, людина дуже чується розгубленою, вона не знає, що в цій ситуації робити. І часом такі прості речі, коли можна людині озвучити і сказати, знаєш, я хочу тобі допомогти, але я не знаю як. Або мені здається, що ти не хочеш моєї допомоги, і це мене бентежить. І коли ми так ніби відверто говоримо людині про ті свої почуття, які ми втоїмо до неї, так, то тоді, знаєте, дуже часто зав'язується той діалог. І тоді дуже часто людина може сказати, що просто побудь, просто помовчи зі мною, чи просто потримай мене за руку, чи давай разом підемо туди, бо я боюся туди йти і мені там щось зробити, наприклад. І це дуже класно, коли... Чи можемо ми в такій ситуації, один із варіантів, якщо людина відштовхує тебе, не хоче твоєї допомоги, просто ненавязчиво сказати, давай помолимось разом. Це одне із рішень, як вийти з цієї ситуації. Чи можемо ми сказати, що звернутися до людини і сказати, якщо ти зараз не готовий, пам'ятай, коли ти захочеш, поклич мене, я прийду тобі на допомогу. Можемо сказати, що і ці слова теж зможуть допомогти цій людині, яка закрилась? Зможуть. Так, зможуть, звичайно. Я хочу вам прочитати одне слово. Це є Євангелія від Марка, 6 розділ, 5 вірш. І він, Ісус Христос, тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. Чому? Бо не вірили. І він дивувався їх невірству. Ви розумієте, люди загубили віру в Бога, тому, мається, наперед виходять інші речі. Добре, у мене наступне запитання до гостей. Скажіть, будь ласка,
чи правильно буде лише чекати, коли потребуючий прийде до тебе, чи вартує самому проявляти ініціативу і шукати того, хто дійсно потребує. Тому що, як я вже говорив перед цим, ті, які просять гроші, вони немов ось ці ялинки, знаєте, вони горять, їх видно здалека. А ось та категорія людей, інша, про яку от я хотів би саме сьогодні говорити, люди, які на вигляд не видно, що їм потрібна допомога. Їх соціальне, фінансове положення говорить про те, що ніби у них все добре. Чи потрібно таких людей шукати? Чи потрібно лише зосередитись на тих, хто самі просять допомоги? Ваша думка? Вони кожен день самі приходять. Думаю, що шукати, знаєте, це голосно сказано, що біля то оточення, яке є біля нас, та наших роботах чи в навчальних закладах, ну кожна людина має свої потреби. Знаєте, і це як ключик до замка. Я знаю, що якийсь мій досвід, мої стосунки з Богом, мій світогляд, вони будуть, можливо, помічні якісь людині. І це радше для мене про таку відкритість до моїх близьких, до моїх друзів. Це відкритість до спілкування, до просто бути разом. І тоді, напевно, вдасться і побачити ті потреби в допомозі. Коли ми говоримо про любов Христа до нас, людей, в Біблії ми не бачимо категорії як таких. Бог він помер за всіх. І якщо ми отримали ту надію спасіння від Христа, ми повинні нести. Не повинно бути різниці, бідний чи ти багатий, я маю ти нести. Хто прийме, Божі милості і благодаті, той прийме. Але мені здається, навіть не повинен задаватися цим питанням. Я прокидаюсь вранці, кажу, Боже, використай, допоможи мені бути тим світлом. В Ісаї написано, і побачить світло твоє, і народи підуть за тобою. Так. Тобто люди бачили це світло в Христа, і приходили і бідні, і багаті. Коли ми дивимося, і коли Іван Хреститель проповідував, написано, і священники приходили до нього. Кажуть, що нам робити, щоб спасенка покатись. Навіть написано, ці римські жорстокі воїни приходили, кажуть, а нам що робити? Важко допомогти людині, яка не розуміє, що вона хвора. Лікар не може допомогти. Ми повинні давати ту надію Христа. Якщо людина вірить в Христа, надіється слабо. Якщо людина не знає, каже, а я ніколи не чула про нього. Тоді дозволь мені розказати, що Бог зробив в моєму житті і може в твоєму. Цікаво дізнатися, як Христос поступав в таких ситуаціях. Відкриємо Луки 19 розділ. З 1 по 10 текст прочитаємо. Це відома історія про те, як Ісус зустрів Закхея. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса. Хто він? Але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу узліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати, він грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа. Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Ісус же промовив, сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Зверніть увагу на останній текст. Що говорить Христос? Син людський прийшов, щоб спасти і знайти. Знайти. Тобто, уявіть оцю картину, яку ми щойно з вами прочитали. Ісус Христос йде, навколо нього натовп людей. Їх так багато, що Закхей не має можливості підійти до Ісуса. Тобто, навколо Ісуса Христа була група людей, які от як ці вогники, ми маємо потребу в Ісусі, ми хочемо бути поруч, нам потрібно поїсти, нам потрібно зцілення, нам потрібно емоційна духовна підтримка. І є одна особа, яка теж має потребу в Ісусі, але ж вона не може підійти. Скажіть, будь ласка, по його зовнішності було видно, що він потребує допомоги? Я думаю, що було видно, знаєте, якщо б він потребував допомоги і сказав собі, о, багато людей... В стандартному розумінні цього слова, чи видно було навряд по ньому? Я вважаю, навряд чи, але той факт, знаєте, ну це про те, що він теж зробив свій крок.
Можливо, цей крок, ну, не голосно не кричав, що я потребую допомоги, але те, що він виліз на дерево, він, мабуть, там довго сидів і чекав. Чекав, так. Та, і це про те, що це такий був нестандартний знак. Оце така, знаєте, та скрита ознака, скрите прохання про допомогу. Але як гарно Ісус подивився на нього. Він помітив цю скриту ознаку, і він відреагував на неї. Але ж до того, як він заліз на дерево... Трошки легше, мені здається, говорити так, як... Ми християнам, які трошки знаємо, і ми дивимося на людей під іншим ракурсом. Але натовп, як сприймали взагалі митників, їх перше ненавидили, а він був начальник над начальниками. Тобто написано ще раз, митник над митниками, тобто він мав дуже хорошу роботу, він був дуже хороший, мав посаду. Написано, був багатий. Був багатий, маєш багатство, ти маєш все. І люди вважали, що такі, як він, ну йому нічого не треба. І не та людина, яка може потребувати допомоги. Поки нам священне писання говорить, що зовні він, можливо, нічого не потребував, але його серце мало велику потребу бачити Ісуса. Тому що він каже, я маю багатство, я маю гарну роботу, я, можливо, маю, знаєте, якийсь автомобіль на сьогодні, віллу. Але, каже, все це для мене пустота, тому що все-таки от я хочу бачити того, про кого я чув, про Христа. І мені саме головне, щоб ми подивилися на реакцію Христа. Христос допомагає і тим, які поруч, але при цьому він має час і ще щось. Я хотів би, щоб ви підказали, що було особливо у Христі таке, що він помітив Закхея. Ніхто цього не помітив, а Христос помітив. Що особливого? Уважність. Уважність, абсолютно вірно. Що ще? І він індивідуально хотів поговорити з ним. Так, Христос ніколи часто, не працює з натовпом, часто, а працює... Часто просто людина не може в натовпі відкритися, тобто оця індивідуальна розмова. Так. І дуже цікаво написано, що і війшов Ісус, і переходив через Єрихон. Тобто, якщо ми візьмемо по, ну, намагаємось скласти таку картину, Ісус, він, в нього не було ніяких там планів в Єрихоні, написано, він переходив. Тобто, він проходив, але він знав, що там є людина, і він її шукав, так. Я вважаю. Тому що саме він там знав, що там є людина, яку треба йому знайти. І він знайшов Закхея. Сьогодні Господь, він переходить через наші міста, через наші вулиці, через наші будинки. Питання в тому, чи зайде він сьогодні в моє серце. Чи готовий я? Як він проходить? Мені здається, що Ісус, знаєте, він не спішив. Знаєте, ми по житті спішимо. Ми як десь ідемо, нам часом треба через якусь вулицю перейти, так? Ми летимо, ми мало кого бачимо. Чи ми приходимо додому і вже знаємо, що зараз купа справ ще треба доробити, і часом не помічаємо свого чоловіка, який теж часом може потребувати допомоги, чи своїх дітей. Чи часом ми прибігли на роботу і вже сіли, і в нас вже одне завдання, друге, третє. А мені здається, що Ісус не спішив. Він йшов в тому темпі, який дозволяв йому побачити людей навколо нього, який дозволяв йому підняти... Зняти голову і подивитися, що хтось біля мене є. І в нашому житті так само. Знаєте, що я зловив з вашої зараз думки? Для мене це відкриття. Справді, як часто розвалюються сім'ї, що приходиш додому, а ти вже всі сили віддав на роботі або ще десь. І ти не маєш цієї сили вже до свого чоловіка чи до своєї жінки. І у вас губляться відношення, ви не маєте вже про що спільно поговорити. Аллилуйя. Так. І ось тому от ми дивимося на Ісуса Христа, ми дивимося на Христа і з нього беремо приклад. І ми розуміємо, якщо ти хочеш допомагати не тільки тим, які кричать про допомогу, і не завжди серед них люди ті, які дійсно потребують, а ми повинні приділяти час, бути уважним. І ще я би сказав, що у Ісуса Христа була ось цей дар проникливості. Тобто він бачив серце людини. Це може робити та людина, яка дійсно є, як ми спочатку сказали, бути справжнім другом, бути людиною уважною, чуйною, люблячою. І ось тому, якщо ми сьогодні хочемо опинитися в тій категорії людей, які не проходять повз біди іншої, які мають можливість допомагати і тим, які зовні не виглядають, як ті люди, які просять про допомогу. І ось ця саме проникливість людині дає можливість зрозуміти ще одну річ. Про це ми можемо прочитати, відкривши Дії апостолів. Дії апостолів, 26 розділ. Дії апостолів, 26 розділ, з 27-го текста. «Ти віруєш царю Агріпо, пророкам, я знаю, що віруєш. Агріпа ж Павлові, ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином. А Павло, благав
би я Бога, щоб чимало, чи багато, не тільки, но ти, але усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів. Так. Ви знаєте цю історію. Павло в ланцюгах, в кайданах, як в'язень, іде в Рим. По дорозі йому зустрічається цар Агрипа. І ось ця зустріч. Скажіть, будь ласка, хто потребує допомоги? Павло в'язень чи цар Агрипа? Звичайно, людської точки зору, звичайно, ну, мені здається, Павло, тому що Павло. Він в'язень, він раб, так би мовити. Так, так, так. І здавалося би, це якраз слушний момент звернутися до царя і що сказати, царю? Допоможи мені, будь ласка, ну, мені треба звільнитися. Але ж Павло – учень Христа. Маючи цю проникливість і розуміючи, що зараз не я маю потребу в допомозі, а хто? Мені тебе жаль, Агрипа. Ну, це не так було зверхньо, що мені тобі шкода, але ж він розумів, це той момент, коли потрібно не про себе подбати, а це той момент, коли потрібно допомогти іншій людині. Це те, що робив Христос, коли був на хресті, так. Але він каже, Боже, не за себе прошу, прости їм. Так. Це повністю характер Христа от, в Павла. От. І ще один момент, коли він знаходиться на хресті, а поруч стоїть його улюблений учень і мама, і здавалося би, ну хто більше має потребу зараз, Христос чи його мама? Але ж він не думає про себе, а думає про інших. Ось я би хотів, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли, що дуже часто ми не зауважуємо, а хто в дійсності має потребу в допомозі. Дуже часто ми керуємося людськими стереотипами і вважаємо, що допомоги потребують лише бідні. Але ж ні, вибачте, поруч є і люди заможні, у яких серце порожнє. Які всередині бідні. І нам потрібно просити у Бога, дай нам уважності, повільний темп життя, так? Мудрості, проникливості, щоб ми мали можливість, цю здатність замічати тих, хто знаходиться поруч і хто дійсно є людьми, які потребують нашої допомоги. Це можливо. Це можливо. Коли ми довіримося Господу, і коли будемо являти синівство, і коли будемо оновлювати розум, і коли будемо виконувати слово, так як воно написано, нічого не додаючи, і воно тоді працює на славу нашого Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ця проникливість, вона дає можливість Павлу зосереджуватись не лише на своїх проблемах, а побачити, що поруч з тобою є люди, які теж мають потреби. Отже, шановний друже, сьогодні подивись навколо себе. Є стільки людей, які, здавалося би, мають кошти, і у них все добре. Але ж проси у Господа мудрості, проникливості, будь уважний, і ти зможеш допомогти багатьом людям, про яких інші, можливо, б ніколи б і не подбали. А спасаючи одну людину, ти спасаєш весь світ. Залишайся в контексті. У тебе ще багато запитань? Думаю, ми можемо тобі допомогти. Заходь на сайт bible.ua, реєструйся, дізнавайся багато нового та ще й отримуй за це подарунки. Лови свій шанс!